новинами з України. Новини на відкритому. І з вами Вікторія Вахрушина. Вівторок, 300-й день війни і 300-й крок до нашої перемоги. Про головне на цю годину – далі. Цю ніч окупанти вкотре тероризували Нікопольщину. Під прицілом рашисти тримали дві громади – Мирівську та Покровську. По них тричі цілили з важкої артилерії. Туди прилетіло понад 20 снарядів. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Внаслідок обстрілів понівечені з десяток приватних будинків та господарчих споруд, також пошкоджені газопроводи та електромережі. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. На Дніпропетровщині за рішенням «Укренерго» сьогодні, 20 грудня, діють екстрені відключення світла. Планові графіки недійсні, поки ситуація не стабілізується. Енергетики і екстрені служби роблять все можливе для скорішої стабілізації ситуації. Немає світла, немає води. Немає води і світла, немає тепла. Про ситуацію з водопостачанням та опаленням у Дніпрі розповів заступник міського голови Михайло Лисенко. За його словами, наразі проблем з водою в місті немає, всі об'єкти запущені. Перебої лише на декількох ділянках лівобережжя. Що стосується котелень, то вони всі справні. Не функціонують лише декілька прибудинкових котелень у центральному районі Дніпра. Якщо немає електроенергії, то водоканал не может подать воду на те же самые котельные, поскольку мы в этом году впервые, учитывая такую сложную ситуацию, начали добавлять специальный раствор в систему отопления для того, чтобы на случай полного блэкаута, чтобы у нас не повторился Алчевск. Особых гарантий того, что все будет прекрасно, сказать никто не может, то есть, но это риски сократит в десятки раз. Якщо немає води, як я сказав, немає тепла. Дніпрян також закликають запастися водою. За словами міського голови Дніпра, набрати треба хоча б по 30-40 літрів на родину. Згорів майже вщент. У Дніпрі на вулиці Прогресивна сталася пожежа. Десь опівночі зайнялася автівка «Сан Йонг Рекстон». Вогонь знищив салон та моторний відсік автомобіля і майже за мить перекинувся на припаркований поруч легковик «Кія». Він постраждав менше. На щастя, загиблих немає. Дніпро відвідав голова Української греко-католицької церкви. Блаженніший Святослав побував у благодійному фонді «Карітас», який масштабно допомагає людям під час війни. Як переселенцям, так і тим, хто опинився у складній життєвій ситуації. Один з напрямків організації – це екстрене реагування. Ми забезпечуємо бенефіціарів як продуктами харчування, засобами гігієни. Є в нас також спеціалізовані набори для людей з обмеженими можливостями та дитячі набори. Додатково ми допомагаємо бенефіціарам, які проживають в місті Дніпро та області, паливом для обігріву. Додатково ми допомагаємо громаді міста Дніпра з відновленням пошкодженого житла внаслідок ракетних обстрілів. Таким чином ми охопили більше, ніж 20 домогосподарств. На базі благодійного фонду «Карітас» організовано шелтер та дитячий центр для переселенців, які у Дніпрі перебувають транзитом. У нас є в нашому дитячому просторі психолог, який індивідуально займається і також в групах займається з дітками. Також у нас є соціальний педагог і аніматор, тобто я. І ми займаємося з дітками, ми проводимо, у нас різні направлення є, і проводимо що? Ми фарбуємо щось, малюємо, спілкуємося, розважаємо, тобто є різні заняття, є різні направлення. У нас є генератор, у нас є лампи, які працюють, і ми ставимо завжди діткам, все виділяється найкраще, тому ми займаємось навіть, коли немає світла. У рамках візиту Блаженнішого Святослава організували зустріч з представниками управління ООН з координації гуманітарних питань та Дніпровської мерії. Говорили про подальшу співпрацю для допомоги переселенцям.
Ми працюємо, співпрацюємо зі всіма волонтерськими благодійними організаціями. Ми співпрацюємо і в тому числі і з Caritas. Ми розуміємо, там, що немає такого чіткого поділу на сфери. Кожен працює з тими людьми, які до них звернулися. Хтось може піти до представництва Червоного Хреста, хтось може піти до представництва ЮНІСЕФ, хтось може піти до Caritas. Кожен з них має можливість надати допомогу. І про допомогу не лише переселенцям, а й матусям-одиначкам. 6660 гривень на кожну дитину можуть отримати матері-одиначки від Всесвітньої продовольчої програми ООН. У Дніпрі вже розпочали оформлювати такі виплати. Для подання заявки жінкам необхідно звернутися до управління соцзахисту населення за місцем проживання. Одинока мама – це є жінка, яка офіційно не перебуває в шлюбі, і в якої в свідоцтві про народження дитини не вказаний батько або вказаний зі слів матері. В неї повинен бути витяг на руках з Сімейного кодексу України, стаття 135. Вони до нас звертаються особисто. При собі вони мають мати паспорт оригінал, ідентифікаційний номер та свідоцтво про народження дитини. Якщо в них є ідентифікаційний номер на дитину, також його потрібно взяти. Також при собі потрібно мати активний номер телефону, на нього прийде СМС – своєрідний ключ для подачі заявки на ООН. Вона розглядатиметься 14 днів, а потім, якщо з документами все гаразд, надійдуть виплати. Наразі у Дніпрі на обліку понад 1700 одиноких матерів. Тетяна самотужки виховує двох дітей. Каже, допомога від організації для неї суттєва підтримка. Гроші витратить на шкільне приладдя та одяг. Позвонили з соціальної захисту і сказали, що є така допомога. Что можно получить ее. А так я уже давно здесь нахожусь. Девочки всегда нас информируют. За первым сыном, ему уже 13 лет, я здесь нахожусь. И сейчас дочечки 7 месяцев. Также у девочек получаем социальную помощь. В теперешнее время это очень существенно, когда ты с двумя детками и бабушка, пенсионер. То я благодарна. І до новин спорту. Президент Федерації дзюдо Кам'янського Владислав Ніколаєв привітав юних спортсменів з прийдешніми святами. Разом з тренерами міста підбив підсумки року, що минає, та побажав у 2023-му ще більших звершень. Як юні дзюдоїсти Кам'янського проявили себе у 2022-му, дивіться в наступному сюжеті. Їх спортивне життя в одну мить перевернулося з ніг на голову, а війна усіма силами намагалася збити з поставленого курсу. Однак юні дзюдоїсти Кам'янського не по силах навіть такому ворогу. Всю свою міць спортсмени виплескували на татамі, приносячи рідному місту не одну перемогу у змаганнях, а їх старання не лишились непоміченими. Привітав спортсменів особисто президент Федерації дзюдо Кам'янського Владислав Ніколаєв. Ми приїхали вас поздравити з праздником Святого Миколая. Привітати всіх, побажати вам щастя, здоров'я та гарного настрою. Вже традиційно Владислав Ніколаєв напередодні зимових свят вітає кращих дзюдоїстів міста. Тих, хто сумлінно працював протягом року, виводячи спортивне життя Кам'янського на ще вищий рівень. У стінах спорткомплексу зібралося 150 юних спортсменів. Серед них і 12-річна Дар'я Довженко. Несмотря на ситуацию в нашей стране, мне очень запомнилось то, что я получила свой первый пояс желтый. Я очень горжусь, что я этот пояс получила, я буду еще работать и буду больше достигать. Тримає високо поставлену планку дзюдоїстка Анна Ткачова. За цей рік дівчина встигла двічі виконати норматив кандидата в майстри спорту, перемогти в міжнародних турнірах, тричі стати чемпіонкою області та отримати коричневий пояс. А таке привітання – ще більший стимул досягти вершин, каже дівчина. Я заслужую на це. Я дуже багато тренуюсь, по 2 тренування кожен день, крім суботи. Було трудніше всього, коли відключали світ. Ну, ми все одно нас не зупиняли, ми тренувалися при фонариках. Ну, звісно, при підготовці до чемпіонату України було тяжеліше в таких умовах. Все-таки тренування повинні бути повноцінні, а тут відключають світ, сирена мішає. Знеструмлення і постійні сирени загартували характери дзюдоїстів, кажуть тренери. Хоч і доводилося підлаштовуватися під події сьогодення, тренування відвідували з радістю. Тренування проводили нормально.
У нас было условие, где детям бомбоубежище, прямо в здании в этом. Они с удовольствием приходили на тренировки. Даже они, когда нельзя было тренироваться, постоянно звонки шли, когда мы придем на тренировку. Они стремились к тренировке. А сейчас задают вопросы, когда мы будем участвовать в соревнованиях. Доказом сили духу юних дзюдоїстів Кам'янського стали численні перемоги в обласних та всеукраїнських змаганнях. Участвовали, займали призові місця. Остання область, яка була, ну, дуже доволі прилично виступили. Три чемпіона в нас, два вторих місця, п'ять третіх місць. Це як би для міста хороший був результат. Президент Федерації дзюдо Кам'янського Владислав Ніколаєв каже, за цей рік юні спортсмени проявили себе чудово. Окрім солодкого присмаку гідних перемог, заслуговують і на смачні привітання. Тому напередодні свят кожен отримав подарунок. Це був традиційний захід. Поздравляли дітей з Днем Святого Миколая. Як кожного року підвели якісь ітоги цього року, хоч хоча б він і був важкий для дітей, та я вважаю, що ми справились. Дар'я Пшениш, Ярослав Засоба, Open News, телеканал відкритий. На цьому в мене все. Більше новин читайте на сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Після випуску про погоду. Тримаємося разом. Все буде Україна.